Мої вітання усім, хто зараз дивиться нас. Ну, оскільки наші всі, навіть політичні програми, вихідці із відділу спорту, тоді ще державного каналу, зараз державних каналів немає, але всі у нас, як правило, люди сильні не лише фізично, морально, духом, а і чимось займаються активно. От сьогоднішні мої співрозмовники, які займаються дійсно серйозною антикорупційною діяльністю, вони ще і майстри єдиноборства, бойове самбо, це обов'язково при їх, при тому, що їх мають і бояться прокурори, хабарники по всій нашій Україні. Отже, агенція «Новини України», потім «Національна антикорупційна хвиля» НАХ. Це ось ці двоє моїх приятелів. Олег Дейнека, журналіст і директор цієї агенції. І Валерій Товмач, продюсер, а він же і, так би мовити, поет. Ви знаєте, дитячий поет прекрасний. Так що я хочу запитати, Олег, ну, наскільки от зараз я був свідком того, як, яка боротьба жорстка і гостра йшла з хмельницьким прокурором, будемо говорити так, при повному супротиві влади місцевої. Є така позиція, є супротив не лише місцевої влади, центральної влади, Юра Луценко особисто кришує все це і разом із президентом все це робиться. Це нам очевидно, бо лінія губернатора Хмельницької області також підтримується. Саме завдяки сигналам з Києва. Але натомість все воно вийде лише так, як буде комфортно мешканцям Хмельниччини і нам. Відповідно до того, що ми вже два роки з цим боремося, з цією посудовою особою, яка не відповідає своїй посаді. І якщо не буде через два роки ще, то буде через п'ять, через сім. Все одно, на нашу думку, важливо боротися. А те, коли буде результат, це одному Богу відомо. Ну, документи, конкретні факти у вас все це є. І, ну, як це завжди буває поки що у нас, все це відмітається на догоду, скажімо, владним структурам. Ну, Валерій, наскільки важко організувати таку роботу? Ви весь час на колесах, ви зараз по всій країні. Вас знають, на відміну від багатьох представників розкручених каналів, на вас сподіваються. Ну, по-перше, скажу, що нас знають, але нас не чекають ті, до кого ми їдемо. От останні події щодо стосовно прокурора Хмельницької області – це громадський актив. Він має назву «Хмельницький підрозділ громадської організації «Майдан-контроль». Вони зібрали у населення більше 5000 підписів щодо занепокоєння прокурора і що, ну, неможливе заняття його так називаємої посади. І подальші їхні дії, якщо вони повідомляли про це усі органи, і вони збираються взагалі закривати цей орган як непотрібний. Установу. Да. Саму установу. От найважча справа, яку доводилось, я знаю, що якраз з вашими зусиллями, і ви ж фахівці таких, піднімати народ на акції далеко не проплачені, а активні. Пан Коньков залишив свою посаду після того, як під Федерацією футболу були ви. Було, всі, так. Да. Що от найважча справа, яку вам все ж таки вдалося довести до логічного завершення? От, дійсно, яка, ну, як зараз потребує ще зусиль вона з хмельницьким прокурором? Найважча справа ще не доведена до свого завершення. Це освіта нашого народу. І це не лише юридична освіта, ні, це нам просвітницька функція. Так, ось Валерій Григорович є фахівцем у цій справі, тому що мене надовго не вистачає, мені б там прокурора поганяти. А Валерій Григорович береться за те, аби пояснити людям, на що вони мають право. І найголовніше спонукати людей до того, щоб вони не лише знали це, а реально працювали в цьому напрямі. І так виходить, що таких людей дуже мало в Україні. Виходить так, що нам вдається знайти там, ну, 2-3 якихось там діаманта на території, ну, цілого регіону. Важливо, так. І з ними і працюємо. І з ними виходить все робити, але це 2-3 чоловіки. Зазвичай жінки в цій справі. Хоча є там жіночий антикорупційний рух, жар на території Хмельниччини, але щось там
поки ми з ними не можемо співпрацювати дуже тісно, натомість можемо говорити про те, що там є організація «Майдан громадський контроль», яка дійсно зібрала 5 тисяч підписів про недовіру обласному прокурору. І це серйозна сума, це серйозний виклик і до місцевої влади, до центральної влади. А центральна влада на це не те, що не звертає уваги, не те, що замовчується, а вона чітко протидіє, тому що губернатор вже видав, попри все це, що відбувається, от буквально на днях він видав орден, нагородив того прокурора. Тобто навпаки, вони все роблять навпаки. Валерія, оця просвітницька діяльність. Дійсно, не просто ж донести казуїстику цю юридичну і все таке людям. Я бачив, як ви доводите, і вдається так дохідливо до будь-яких верств населення доводити? Так, здається і вдається, і є надія, що буде подальшому вдаватись, тому що незнання закону не звільняє від відповідальності. Це по-перше. По-друге, є громадськість, яка має в собі функцію і повноваження контролювати працю працівників, хто працює на їхнє благо, а вони їм виплачують за це зарплатню у виді своїх податків. То люди просто зобов'язані, якщо вже є 5 тисяч думок і підписів конкретних, вставати, йти, закривати і ставити туди нову людину і контролювати її від самого початку її праці. Це громадська позиція і без неї ніяк не можна. Сьогодні навіть і той, хто пече хліб, і той має знати права. Бо якщо звичайно, ми народ тут бо якщо він його країні, не знає, то він уже так чи інакше буде нести за це відповідальність. І за позицію громадську, і з точки зору юридичного. Але варто просто зазначити, що все це є результатом тих справ, гучних справ, які були на території Хмельницької області, і саме в яких вляпався, в які вляпався той хмельницький прокурор. Нам не важливо його прізвище, ім'я. Нам важливо, що людина, яка очолює прокуратуру обласну, вона не виконує свої повноваження, які надані йому законами. Більше того, вона здійснює антизаконні дії свої. І, зокрема, мова йде про такі резонансні справи, як, наприклад, вбивство конвоїрами Андрія Данилюка. Молотком людину забили, будучи в кайданках, обличчям до підлоги, нанесені були удари в потилицю. Його забили 13 ударами молотка. Вбили журналістку головного редактора Нетішинського вісника після серії публікацій про те, як крадуть ліс на території Хмельницької області. Її вбили. Справи не розкриті. Не розкриті. Журналістка надзвичайних новин Наталя Віноградська. Ще додам, вибачте, та а конвоїри, які скоїли злочин, вже поновились на посаду, працюють далі. По суду. І клопотала за це умовно саме прокуратура області. Ви бачите, на що йдуть люди, тримаючись при владі, на що вони йдуть, тому що це хлібні місця, будемо говорити так. І ось ці двоє журналістів, двоє людей, які все ж таки не втрачають оптимізму і ведуть свою лінію. Я думаю, що завдяки таким ми просунемо Україну вперед і будемо так жити в нормальних умовах, в нормальній країні, в великій європейській країні Україна. Я вдячний вам за першу таку зустріч у нас. Дякую. Я думаю, що всі справи, які будуть, от так от, будемо виносити на загал. І, можливо, ота просвітницька робота, яку Валерій веде, вона буде ще більш поширюватися. Люди зрозуміють, що вони дійсно, вони народ України, який має право на те, що ви говорите. Обов'язково буде, ми ж над цим працюємо. Так і успіхів вам. Успіхів. Бог в поміч. Подяка. І до нових зустрічей.